Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. Людина загинула, ще одна травмувалася в дорожньо-транспортній пригоді, яка трапилась на Тернопільщині близько 17-ї години. Також у випуску дивіться про таке. Марії Бандері, яку залишили у вікні життя у Тернополі, сьогодні виповнився місяць. Через спеку і зношеність на вулиці Мазепи у Тернополі обірвалася тролейбусна лінія. Тестування з хімії завершило сесію зовнішнього незалежного оцінювання 2019. На Тернопільщині порушень сьогодні не зафіксували. Людина загинула, ще одна травмувалася в дорожньо-транспортній пригоді, яка трапилась на Тернопільщині близько 17-ї години, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Травмованого прооперували у відділенні хірургії з Баразької районної лікарні і перевели в реанімаційне відділення, повідомив виконувач обов'язків головного лікаря цього медзакладу Валерій Суконік. Бус та вантажівка зіткнулися на трасі Доманово-Коваль-Чернівці-Тереблече, неподалік села Колодно з Баразького району. На місце аварії виїжджала слідчо-оперативна група. За словами Сергія Крети, водій буса виїхав на смугу зустрічного руху і врізався у фуру. Водій мікроавтобуса загинув на місці. Пасажирів в транспортних засобах не було. Більше поліція поки не коментує. Сьогодні Марії Бандері, яку залишили у вікні життя, виповнюється місяць. Вона зараз в обласній дитячій лікарні. Там побував наш кореспондент Богдан Буденчук. Ми знаходимося у відділенні патології новонароджених. Марії Бандері сьогодні місяць. Її одягнуть у платтячко. Одягають Марічку медсестра Наталія Швець і лікар Леся Решетуха. Нашій Марусі сьогодні виповнився місяць. Їй принесли такий гарний подарунок. Вона любить плаття, вона у нас буде прекрасна. Давай, Марусю, ви бачите. Дівчинку зважують. Зараз її вага 4 кілограми 354 грами. Коли народилась, мала 52 сантиметри і важила 3 кілограми 280 грам. Сьогодні у нас перший день народження. За перший місяць життя ми поправилися на 950 грам. Апетит у нас гарний, відхилень у нас ніяких немає. Дитина оглянута всіма спеціалістами, окулістом, невропатологом, генетиком, ортопедом. Відхилень у нас немає ніяких. Погляд очей у нас розумний. Іноді ми плачемо за мамою, буває таке находить на нас, але вона оточена увагою, любов'ю медичних всіх працівників. Годує дівчинку медсестра Наталія Швець. Каже, що суміш їй дають 8 разів на день. Кожні 3 години ми його її годуємо по 120 грам. Дитину полинаємо, миємо, протираємо, бо зараз жара, дитина потіє. Коли хоче трошки поплакати, так більше дитина хоче носитися на ручках. Звісно, що привикли, вона вже як член колективу. Лікар Леся Решетуха показує дитячий одяг, памперси, іграшки, які принесли тернополяни. Зараз, каже, допомогу дівчинці не приносять. Ні, не треба нічого. Вона просто потребує ніжних рук мами. Це відео відзняте 21 травня, коли дівчинку переводили до обласної дитячої лікарні. На сторінці UA Тернопіль сюжет переглянули понад 691 тисяча осіб, 7200 вподобань, більше 500 коментарів. Серед тих, хто писав, що хоче усиновити дитину, 43-річна Олена Антонова. Жінка працює педагогом, живе в Криму. Ми зателефонували їй. Якось я побачила сюжет про маленьку дівчинку Марійку, яку мама залишила в лікарні. І моє перше бажання і моя емоція була про те, що я хочу взяти ту дитину до себе. Так склалося, що в моєму житті немає своїх діток. Почала дивитися законодавство, дивитися, як можна взяти дитинку під опіку або про усиновлення дитини. Брала консультації і мені сказали, що я не можу взяти дитину під усиновлення
тої причини, що я зараз проживаю на тимчасово окупованій території. Заступник начальника управління служби у справах дітей облдержадміністрації Майя Шимашес розповіла, хто може всиновити дитину. Справа в тому, що служба у справах дітей, коли кандидати звертаються до них з заявою про те, що взяти їх на облік, проводять обстеження умов проживання. І служба у справах дітей, які працюють на підконтрольній території України, на жаль, не зможуть провести такого обстеження в Криму. Після того, як дитина досягне двомісячного віку, вона потрапляє на облік з усиновлення, на облік дітей, які можуть бути усиновлені. В даній конкретній ситуації, я думаю, що дитину всиновлять. Тобто тут проблем якраз і не виникне. Маленька дитина, задовільний стан здоров'я. Зазвичай кандидати хочуть маленьких, здорових дітей. Перелік документів такий. Документи, які посвідчують особу, якщо це сім'я, це свідоцтво про шлюб, це висновок про стан здоров'я кожного із подружжя, це довідка про несудимість кожного із подружжя. Це документ, який засвідчує право власності чи право користування житлом. Це вікно життя, де залишили дитину 13 травня о 22-й годині. За 8 років це сталося вперше, повідомила завідувач відділення новонароджених Наталія Бадюк. Вікно життя в Тернополі діє з 2011 року. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. Вікно життя – це соціальний проект для порятунку покинутих дітей. В Україні є близько 15 спеціальних боксів, де матері можуть анонімно залишити новонароджену дитину, повідомила завідувач відділення новонароджених Наталія Бадюк. Через спеку та зношеність на вулиці Мазепи поблизу кругового перехрестя в Тернополі обірвалася тролейбусна лінія. Про це повідомив головний енергетик комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Василь Юр. Це вулиця Мазепи. Протягом години лінію електропостачання ремонтували троє працівників. Головний енергетик комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Василь Юр розповідає про обривання електроліній. Обрив досить серйозний, він затягнув. Саме страшне, що рух транспорту затягнув тролейбусного. Нічна зміна получає завдання. Кожен має свій участок. На цьому участку всі ці з'єднання підтягуються, розтягуються, ставляться додаткові розтяжки. За неділю 4 таких серйозних обрива. Зазвичай, коли йде вже штатний режим, в неділю 1-2 обрива. Водії тролейбусів, які у цей час курсували маршрутами номер 11 та 2, не називалися і відмовилися коментувати ситуацію. Майор патрульної поліції Олеся Климчук розповідає, що через обривання електролінії утворився годинний затор на вулиці Мазепи. Нам на службовий планшет сьогодні, 13 червня, надійшло повідомлення близько 10-ї години від аноніма, що відбулося поламка, перервалася лінія, тролейбусна лінія електропередач. То ми здійснювали забезпечення безпеки дорожнього руху. Максим Ковальчук, Василь Панчук, новини. Електролінії на вулиці Мазепи близько 40 років, каже Василь Юр. За його словами, працівники комунального підприємства «Тернопільелектротранс» щоденно перевіряють електролінії. Сьогодні станом на 15-ту годину в Тернополі було 29 градусів тепла. Завтра буде до 30 градусів вище нуля, повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. 60 поліцейських Тернопільщини навчалися, як діяти у випадку захоплення заручників під час виборів. За сценарієм, заручником був представник виборчої комісії, якого захопили двоє невідомих осіб. Вони вимагали автомобіль та безпечний виїзд з приміщення, розповів заступник начальника Нацполіції області Михайло Білецький. Давай, доповідай. Відпрацювали моменти, які стосуються виборчого законодавства, відпрацювали тактичні елементи по загальному розвитку особового складу. Залучались такі спецпідрозділи і підрозділи, як Національна гвардія, як рота патрульної поліції особового призначення, рота Тернопіль, управління патрульної поліції ТОР. Пройшли ми разом ці всі заняття, зробили висновки, будемо відпрацьовувати подалі. Михайло Білецький розповів, такі навчання дозволяють налагодити взаємодію спецпризначенців, медиків, поліції та військових в екстремальних умовах.
Зовнішнє незалежне оцінювання з хімії сьогодні на Тернопільщині пройшло без порушень. Участь у ньому взяли 409 із 465 зареєстрованих учасників, каже відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. Тестування проходило у 9 та 20 школах Тернополя. 209 із 236 зареєстрованих учасників складали іспит у 20 школі, повідомила відповідальна за пункт тестування Лариса Волинець. Там побувала наша знімальна група. Учасники ЗНО зібралися на подвір'ї школи номер 20 о 10-й годині. Це одна із них – Аліна Яцула із села Снігурівка Лановецького району. Хвилююся, бо все-таки важливий екзамен. Цей предмет мені потрібен для вступу в медичний університет. Рішення щодо вступу в медичний було спонтанне, тому я вирішила готуватися вже в 11-му класі. І весь цей рік буквально вивчила весь курс хімії. О 10.10 учасники ЗНО заходять до пункту тестування. Чергова Ольга Мотало перевіряє у них документи, необхідні для складання іспиту. Перевіряємо сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання, паспорт, ID-карту. Треба перевірити запрошення. В запрошенні вказано місце проведення ЗНО, 20-та школа. Абітурієнти шукають себе у списках, де вказано, хто у якій із 16 аудиторій проходитиме тестування. Аліна Яцула іспит складатиме у 9-й аудиторії. Ми звіряємо номер сертифікату, також паспорт. Дивимося на зовнішність, чи відповідає паспорт. Ну, запрошення перепустка чи є. І звіряємо з аудиторним списком. Я прийшла із документами, повинна залишити свій паспорт і сертифікат. Я можу мати з собою воду і кілька чорних ручок. О 10.30 відповідальна за пункт тестування Лариса Волинець відкриває контейнер із документами для тестування, щоб роздати їх старшим інструкторам. Найперше, контейнер прибув до нас із Франківська, і зворотній варіант – Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти. Пакет з документами для учасників ЗНО, які складатимуть іспит у 9-й аудиторії, отримує старший інструктор Людмила Христюк. Розпочалося тестування об 11-й годині. Та 25 щойно пролунав дзвінок, який означає, що ЗНО завершилося. Тест тривав 150 хвилин. Насправді, мені здається, що завдання не дуже були важкими, ну, як для кого, хто готувався, хто ні. Ну, для мене були нормальними, і задачі були такі неважкими, нормальні. На тестуванні з хімії сьогодні нам не прийшло повідомлення про загальний вид контролю, тому застосування металодетектора не здійснювалося. Лише з уповноваженою особою під час технологічної перерви ми перевіряли правильність розсадки і відмітку учасникам про сьогоднішню їхню присутність. Ірина Терлюк, Юрій Багрій. Новини. Тестуванням з хімії завершилась основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання 2019. Уже відбулись тестування з математики, української мови та літератури, іноземних мов, фізики, історії України, біології та географії. Під час цієї сесії ЗНО, каже Юрій Шейнюк, було 7 порушень. Під час технологічної перерви тестування з математики було зафіксовано і видалено двох учасників з української мови і літератури, трьох учасників, із історії України двох учасників. У нас мали місце поодинокі випадки, коли учасники тестування приходили без документів, які засвідчують особу або сертифіката Українського центру оцінювання якості освіти, то на підставі таких відповідних правил ми не мали права їх впускати в пункт тестування. Ну, власне, це були поодинокі випадки. Було зафіксовано, по-моєму, чи 4, чи 5 випадків недопущення за всю сесію тестування. За словами Юрія Шайнюка, цьогоріч у зовнішньому незалежному оцінюванні участь взяли 27 614 осіб.
На іспит з математики прийшли 3060 абітурієнтів. Тестування з української мови та літератури складали 10010 осіб. З німецької мови – 84 учасники ЗНО, французької мови – 4, іспанської – 1, з англійської мови – 1913, з фізики – 425 осіб, з історії України – 7625 осіб, з біології – 1635, з географії – 2451 абітурієнт, з хімії – 406 учасників тестування. Чи добре організували процес проведення ЗНО, прокоментувала учасниця тестування Надія Касінчук. Сьогодні вона здавала ЗНО з хімії у Тернопільській школі номер 20. По організації все було добре, тобто все роздавали вчасно, всі наліпки збігалися, тому все влаштовує. Організацію ЗНО в Тернопільській школі номер 20 під час 4 іспитів з української мови і літератури, математики, біології та хімії забезпечувала відповідальна за пункт тестування Лариса Волинець. Цьогорічне ЗНО в нашій школі проходило 4 рази, 4 предмети здавали учасники, і жодного разу не було ніяких порушень. Ні при обході на технологічній перерві з металошукачем порушень не було виявлено. Цьогоріч під час проведення основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання було задіяно понад 2500 педагогічних працівників і 41 пункт тестування. Каже відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шейнюк. Є тенденція до зменшення кількості зареєстрованих на такі предмети, як хімія і фізика. І є тенденція щодо збільшення учасників тестування з іноземних мов, зокрема з англійської. Чи були складними завдання на іспитах, розповів учасник ЗНО Максим Волошин. Важкі завдання, я переживав тільки за хімію, бо я її вчив найбільше. А так, в принципі, завдання не важкі були з хімії, але обрахунки, я помилився просто в обрахунках. Інші предмети нормально, не тяжкі, в принципі. Ірина Терлюк, Юрій Багрій, новини. Завтра оприлюднять результати ЗНО з математики, фізики, української мови та літератури, повідомив Юрій Шайнюк. О 19-й годині в арт-галереї «Бункер Муз» у Тернополі відкрили виставку під назвою «Лише множина» львівської художниці Олени Якимової. На ній представлено 24 роботи абстрактного живопису. Вони написані впродовж 2017-2019 років, розповіла авторка робіт Олена Якимова. На події зараз перебуває Світлана Лазорик. Щойно відкрилася в «Бункер-музі» виставка. За моєю спиною ви бачите, що знаходяться журналісти, тернополяни і друзі Мицькині. Зараз біля мене знаходиться подруга і фотограф Мар'яна Лович. В неї ми запитаємо, які її враження про виставку, що вона бачить на картинах. Для мене ця виставка і ці картини – це не просто візуальні зображення, а це той спектр емоцій, які проживає людина, коли перебуває в певному місці чи в певному стані. Я дуже сподіваюся, що тернополяни, які відвідують цю виставку протягом 2 тижнів, також зможуть віднайти для себе якийсь цікавий ракурс і стануть на крок ближче до сприйняття абстрактного мистецтва. Напередодні офіційного відкриття виставки ми зустрілися із її авторкою Оленою Якимовою. Подробиці у сюжеті. Це картина «Світ на виворіт». Художниця Олена Якимова розповідає, що вона її написала навесні. Найбільше серед всіх робіт мені імпонує ось ця робота. Вона одна з найновіших. Виконувалась в період такого максимального напруження, тому і світ на виворіт. Здебільшого працюю я акриловими фарбами і водночас використовую спеціальні художні пастелі, тобто це такі авторські прийоми для створення таких більш узагальнених площин, потім деталізую, тобто йду від великого до малого і знову навпаки до деталізації. Картину «Шлях до сталості» мисткиня написала торік. Каже, що це її власне бачення гір. Загалом представлено 24 роботи, які об'єднані у квадрати. Цю форму виразу я обрала не випадково, тому що абстрактний живопис працює з дуже асоціативними елементами, хоча відштовхується від відсутності об'єкту зображення, так? Але все одно ми маємо певний ряд сталих образів, які ми асоціюємо з тими чи іншими
об'єктами, наприклад, гори, дерева, будинки. Завжди в своїх роботах я починаю від реального об'єкту, а потім вже перевожу його в більш абстрактну форму. Свого часу дуже зацікавило мережево гілок. Тернопільська виставка складається з двох проєктів – «Inner Urban», що перекладається як «Внутрішньоміський», та «Доповне». Перший проєкт виставлявся в Івано-Франківську минулого місяця. Виставка в арт-галереї «Бункермуз» в Тернополі діятиме до 4 липня. Восени її представлять у Львові, повідомила Олена Якимова. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини. Олена Якимова народилася у 1986 році у Львові. У 2009 році закінчила Львівську національну академію мистецтв. З 2015-го викладач кафедри монументального живопису у Львівській національній академії мистецтв. Член спілки дизайнерів України. Авторка виставки «13 молодих єврейських художників». Учасниця російського тижня мистецтв у Москві. Працює в техніці акрилового живопису. Її роботи знаходяться у приватних колекціях Львова, Берліна, Амстердаму, Нового Саду, Парк-Сіті, штат Юта, повідомила прес-секретар арт-галереї «Бункермуз» Анна Золотнюк. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30. Також переглядайте наші сюжети на сторінці у Facebook UA Тернопіль або на нашому сайті. На все добре!